У воєнний період збільшується кількість травм грудної клітки. Такі травми виникають внаслідок вогнепальних поранень, мінно-вибухових уражень, руйнувань будинків та споруд. Ознаками проникаючого поранення грудної клітки є наявність рани, кровотеча з рани, кров може бути яскраво-червоною, пінистою, затруднення дихання, звук всмоктування повітря під час вдиху, можливе кровохаркання. При наданні домедичної допомоги необхідно переконатись у відсутності небезпеки, провести огляд постраждалого, переконатись у наявності свідомості, дихання, викликати бригаду екстреної медичної допомоги. Допомога при проникаючій травмі грудної клітки. Попросити постраждалого зробити глибокий видих. Накласти на рану чисту стерильну серветку та матеріал, який не пропускає повітря. Наприклад, шматок поліетиленового пакета, пластикова обгортка тощо. Зафіксувати пов'язку лейкопластером, залишивши один її край вільним. При наявності готової оклюзійної пов'язки використовуємо її. При вогнепальному пораненні грудної клітки перевірити місце можливого виходу кулі. Якщо виявлено другий отвір, накладаємо пов'язку, як сказано вище, та фіксуємо її з усіх сторін. Надати постраждалому напівсидяче положення. Вкрити постраждалого термопокривалом, забезпечити постійний нагляд до прибуття бригади екстреної медичної допомоги. Ознаками закритої травми грудної клітки з підозрою на внутрішню кровотечу є усилення шкіри, утворення синця на місці травми, відчуття крепітації, характерного хрусту при пальпації грудної клітки, утруднення дихання, можливе кровохаркання, часте дихання, більше 20 вдихів за хвилину, бліда, холодна на дотик волога шкіра, нудота, блювання, відчуття спраги, порушення свідомості. Якщо у постраждалого закрита травма грудної клітки, надати постраждалому напівсидячого положення. Вкрити термопокривалом, забезпечити постійний огляд за постраждалим до прибуття медиків. Транспортування хворого з пошкодженням грудної клітки повинно здійснюватися під наглядом бригади екстреної медичної допомоги, адже стан потерпілого може дестабілізуватися і потребувати реанімаційних заходів.